Друзі, я хочу сьогодні вам запропонувати особливу тему. Тему, яка має, ну можна сказати, великий суспільний інтерес в цей воєнний час. Тисячі і тисячі переселенців. Мова вже йде про сотні тисяч, про мільйон. Все ви це чудово знаєте. І це наша біль і разом з тим перевірка нашого народу. Чи зможемо ми, як цивілізовані люди в Європі, от, зустріти наших братів, чи надати їм можливості жити разом з нами. І факти кажуть про те, що можемо. Дуже багатьох обігріли, дуже багатьох допомогли. Дуже багатьом дали можливість промисловцям розвивати тут промисловість у центральних районах України і західних освітніх закладів. Ну, наприклад, у Вінниці працюють вже кілька вищих учбових закладів із Донецька. Сьогодні я у моїм гостем є пані Валентина, вона легка промисловість. Це зараз, вона кажуть легка, але насправді вона дуже важка. Не знаю, кому вона легка. Так, вона дуже важка, і ми, друзі, зараз факти показали, що наша легка промисловість не задушена зовсім. Ми, вороги, навіть заздрять нашій формі воєнні, яку ми навчилися шити. І кажуть, от, у них такі шкарпетки, у них така форма. Форма. А ми, от. Тому ще раз прошу вибачення, що такий вступ довгий, але це треба було сказати. А тепер я попрошу пані Валентину представитися, і ми продовжимо нашу розмову. Дякую. На підприємстві я працюю з 1991 року, 31 рік. Раніше це називалося швейна фабрика «Аліса», потім воно було приватизоване так, як всі підприємства. Ми створили ще ТОВ «Весна Поділля», і в нас, виходить, два підприємства. Підприємство працює стабільно. Колектив менший набагато, якщо порівняти ті роки, коли я прийшла. І зараз це зв'язано з тим, що багато швей вже вік у них такий, що вони вже не можуть працювати. Молодь не дуже іде. Ну, у всякому разі підприємство живе, працюючи. І, як сказав пан Василь, ми працюємо зараз, в даний момент, ми працюємо не тільки на внутрішній ринок, а працюємо і на армію, допомагаємо чим можемо. Коли почалася війна, коли почалося це нещастя, майже півтора до двох місяців колектив працював безплатно. Ми пошивали спальні мішки більше 3000, бушлати, пов'язки, пледи, все-все-все, що ми могли, ми шили безкоштовно і віддавали на фронт, віддавали на погран отряд, віддавали на міліцію, на всі-всі-всі служби, які були зайняті на початку війни. Працювали, відшивали бушлат на армію, фірма «Астралюкс» така є у Києві, ми з ними теж давно працюємо. Зараз, в даний момент, у них немає сировини, то ми переключились на інший асортимент, але підприємство живе і працюючи. Недавно, як сказав пан Василь, коли почалась війна, почалось переселення людей з цих міст, з Харкова, з Запоріжжя, з Херсона, з інших міст. Ми також приютили багато людей. І додому ми брали, і на підприємстві, і допомагали всім, чим тільки могли. Але недавно до мене звернувся, так, ще раз скажу, директор одного із підприємств «Весна Поділля», мій син, який у 2014-2015 році був в АТО, і зараз з першого дня, коли почалась війна, він також знаходиться на фронті. Я уточню маленьке уточнення для глядачів, бо це дуже важливо. Єдиний син її. Єдиний син, так. І зараз він знаходиться на передовій, і
А підприємство його працює, весна, Поділля працює, люди працюють і чекають свого директора з поверненням, з перемогою. Недавно до мене звернувся, також, я думала, переселенець. Сказав, що він з Запоріжжя, фірма МІК. Мітрухін Олег, він і його син. Звернулися, що підприємство у них є, в Запоріжжі також швейне підприємство, їх розбомбили, є люди, є обладнання, і вони хочуть десь, щоб їх приютити. У нас є виробничі потужності, на яких могли би розмістити. Я показала йому ці потужності. Він побачив, що підприємство працююче, є люди. Запропонувала йому частину підприємства розмістити обладнання і зробити цех, а другу частину, якщо люди залишилися без житла, обладнати його на житло, щоб приютити його людей, так як він сказав. Це була перша розмова. Але потім я зрозуміла, що це далеко не такий бідний переселенець, і це далеко не така правда, яку він мені спочатку розказав. На другій зустрічі він мені син запропонував. Його син, він з ним весь час, його син запропонував, продайте бізнес. Як ми зрозуміли, син не на фронті, син ваш не син на фронті. Мій на син на фронті, а це їздить з батьком, скупляє бізнес. Я не зразу не зрозуміла, що значить продайте бізнес. Продайте бізнес, значить продайте людей. До мене дуже важко це все доходило, але я в грубій формі я відповіла, може це неправильно, не знаю. Ну, вони пішли. Пішли і потім вони знайшли приміщення інше. Ні, давайте уточнимо. Спочатку ви прийняли їх. Прийняла як людей, показала. І сказали, що ви готові їх прийняти, допомогти. Допомогти навіть дати в оренду частину. Дати в оренду приміщення, дати в оренду приміщення для розміщення виробничих виробництва і дати площу для того, щоб він людей розмістив. Хотіли допомогти як людям, колегам. Людям, як колеги. Я зразу зрозуміла, що ця людина дійсно попала в біду. А тут йде мова про продайте бізнес. Що значить продайте бізнес? Я не можу зрозуміти, що значить продайте бізнес. Трудно мені сказати. Коли я подзвонила сину, він сказав, мама, як це, що ми людьми торгуємо? Ми скільки років? 32 роки я на підприємстві, 32 роки цей колектив зі мною, ну хай не це, мінялися більше-менше, але ніхто нікого не продавав. Як це в таких умовах хотіти допомогти людям вийти з біди, а мені пропонують продати людей, забрати людей і все. І потім після цього почалося, він знайшов інше приміщення, почав дзвонювати всіх людей. Поряд з вами? Поряд з нами, 100 метрів від нас. Знайшов це приміщення і почав переманювати людей, обіцяючи в 2 рази більшу зарплату, яка в нас. Це нереально, я не знаю, вряд ли це таке може бути, щоб це таку зарплату можна було платити людям в легкій промисловості. Такого не бувало. Але він своїми найманцями, які в нього там є, своїми почав засилати людей, щоб людей з нашими людьми переговорили. Ніхто з нашого, поки що з моїх людей, ніхто не пішов. Люди розумні, люди знають. Я зібрала людей, розказала, хто це, розказала, що це за людина, допустимо, ми не будемо уточняти, які кожен має інтернет, може зайти подивитися, почитати відгуки і характеристики на нього. На нього. Це зараз не закриєш. В інтернеті є дуже багато дописів, є багато коментарів. Люди, які його знають. Так, це зрозуміло, що єдине, що треба не полінуватися і зайти. Зайти в інтернет і поцікавитися. Прізвище пам'ятаєте? Мітрухін. Мітрухін Олег. Фірма МІК. Мітрухін і компанія, він так розшифрував свою. Кожен може зайти в інтернет. Кожен може зайти в інтернет і подивитися. Там є і фотографія, там є відгуки про нього, там є характеристика його, який він і хто він. Так, скажіть, будь ласка, а мер ваш? Це ж він, можна сказати, господар міста, він бачить, що в місті щось не те. Як він реагує на це? Я звернулася до мера. Мер у всякому разі сказав, що він не в курсі справи, до нього ніхто не звертався. Я розумію так, якщо в місто приходить нова чужа людина, вона має в першу чергу звернутися до влади і сказати, що з яким наміром він прийшов, що він хоче, хтось що. До мера він не звертався. Почали працювати із-під тишка, тихенько, щоб ніхто не бачив, не знав, і почали вони це все робити.
Коли другий раз звернулися до мера, він сказав, що ми вам допоможемо, ми що, ну, на даний момент поки що ніхто нам не допомагає, ніхто нам ніякої участі у розбірці цього не допомагає і не надає. Я так зрозумів, пані Валентина, зараз є особисто, ну, для вас, як власниці цього підприємства, для вашого сина як директора, небезпека в тому, що люди будуть, так би мовити, переманені обіцянкою великих зарплат, перейдуть до нього. А хто знає, чи зможе він отримати ці зарплати, чи не зможе. І потім може бути розбитий корабель. Тобто ваше приміщення пусте, без людей. Там люди також не зможуть працювати. І фактично знищене підприємство може бути. Це наші думки такі. Може бути, тому що обіцяти це ще не женитися, по-перше. Обіцяти таку зарплату, як обіцяє він, і працювати відкрито, чисто, в таких умовах зараз. Я в легкій промисловості вже 17 років у міністерстві і 32 роки тут уже. Це я в легкій промисловості скільки. Я об'їздила всі підприємства, які були по Україні, 660 підприємств. У вас класичне, можна сказати, підприємство. В Могилеві, Подільському, це може бути столиця легкої промисловості. Я не кажу України, але тут, на Вінниччині. А з них 49 швейників. Було колись багато підприємств. Були взуттєві підприємства, трикотажні, але в основному були швейні підприємства. І знаючи з досвіду працівника легкої промисловості, я знаю, що не можна просто. Він просто може дати, да, він може перший місяць, ну, 2 місяці він може дати, якщо така людина заїхала сюди, і він зразу так себе веде. І він такий впевнений, значить, у нього є якісь гроші, є якісь кошти, які він десь їх назбирав. Я в всякому разі не можу таке зробити. Чекайте, в вашому місці ще є дуже одна впливова людина, можна сказати, хто його знає, може навіть найвпливовіша, я не буду применшувати значення мера, але народний депутат, це ого, в такому місці невеликому, це супер. Та ще, якщо цей народний депутат підприємець, та ще, якщо він такого великого польоту, от, то це дуже серйозно. Знає він про цю ситуацію реально? З ним особисто я не розмовляла, я це все розповіла його виконавчому директору, так як він, мабуть, був на засіданні Верховної Ради. Є Валера, в нього його виконавчий директор, який працює. Я йому це все розказала, я їх попередила також і сказала, що і їхні люди, які працюють зараз, також обзвонені. І я знаю, хто вже зібрався йти туди, це нове підприємство. Вони колись дуже давно працювали на фабриці, потім працювали в нього. Це різні зовсім специфіки роботи, там кондитерська, тут швейна, це різне зовсім. Але люди є люди. Сказали, що на 10 тисяч там більше, то вони збираються і йдуть. З Васаком особисто я ще не розмовляла, я йому дзвонила, він трубки поки що не взяв, може зайнятий, не знаю, як там, що. Ну, у всякому разі, я хочу звернутися в письмовому вигляді до нього, як до народного депутата. І оце все, що я говорю, мер, що я ходжу туди-сюди, це все пусте. Треба написати, щоб був офіційний запит на мера, на прокуратуру, на Вацака, як на народного депутата, щоб це десь було якесь відмічено, знати, нам треба зробити так, щоб колектив не розвалився, того, що дуже важко зібрати колектив. Хай піде половина буде робити, але це все рівно, це травма, це просто велика травма для колективу, що хтось вмішується. От я у п'ятницю я зайшла в це. Скажіть, будь ласка, а де ж ті люди, які обіцяв пан Трохін, що вони приїдуть сюди? Ну, наприклад, Донецький університет приїхав в Вінницю, і він привіз своїх педагогів, так, і так. Вони тут працюють в цьому Донецькому. До речі, вінничани дуже схвально відгукуються в цьому університеті. Так. Ну, не погано. Вчиться, у мене дуже гарний. А пан Мітрохін як? Привіз скільки людей? Він нікого не привіз сюди. Він привіз з собою якогось мужчину одного і одну якусь жінку, що вона походила, але я зараз їх не бачу. Я не можу йти туди і дивитися, хто там, кого він. Ну, ні одної людини він з собою звідти не привіз, це просто були, ну, я знаю, може він хотів на жалість
на мою надавити на тому, що от, от її жінка, її жалко людей, розбомбили людей, людей треба нема де діти, люди без роботи, без житла. І я на це повелася. Думаю, мені треба людей, людям допомогти, мені треба людей приютити. Mm, у мене очень. Спочатку війни дуже багато було. І знайомі, і незнайомі, з Миколаєва, і з Херсона, і від, хтось скільки хотів приїжджав, жили вдома скрізь. Мені жалко всіх людей, я розумію, що це таке, тим більше, що син захищає Україну, син бореться за те, щоб закінчилась війна, щоб вигнати цих орків, а тут виходить так, що трошки молодший від мого сина, вибачте, я навіть не знаю, як його назвати, бо це не людина. Якщо він мені, людині у віці, пропонує продати людей, то я вже взагалі не знаю, як можна назвати цих людей. Що значить «продайте людей»? Хто торгує людьми, як їх назвати? Друзі, тема дуже гостра. Я попередив вас, і такі історії, мабуть, не тільки в Могилеві-Подільському і Вінницькій області зараз. Тому ми закликаємо і не тільки народного депутата ВЦК Геннадія Геннадійович. Анатолійович. Геннадій Анатолійович. Геннадій Анатолійович, вибачте. Не тільки ми закликаємо вас втрутитися в цю історію, не тільки закликаємо губернатора нашого, я вже про мера міста не кажу, це в першу чергу це його спокій в місті, це його бюджет, це ось що. Тому безперечно, будь ласка, давайте відкриємо всі карти і забезпечимо можливість пані Валентині бути спокійною, щоб її син там на фронті був спокійним, що ніякого рейдерства не буде і нема, і не повинно бути, що ми цивілізовані люди. Давайте цю розмову продовжимо на наступний раз. Яка буде реакція? Покажемо всій громадськості, нам ховати нічого, так? Нам нема чого ховати. Ми працюємо відкрито, люди оформлені, податки платяться, люди задоволені. Ми закликаємо, щоб от в такому стилі, такими методами, розумієте, не становили загрозу Україні, нашій не тільки легкій промисловості, а й іншим. Сьогодні легка промисловість, завтра невідомо хто. Так, якщо, не дай Боже, загине оце, можна сказати, класичне підприємство в Могилеві-Подільському, йому вже багато-багато років. Майже 80. І приміщення там, якби ви побачили, яке шикарне. В самому центрі міста, на пупі, можна сказати, міста. За два кроки від мерії, до речі. Там чудове місто, місце. Давайте, шановні наші керівники області і міста, закликаю вас бути батьками міста і області. Втрутьтеся в цю ситуацію. Ви не проти? Я дякую вам і надіюся на те, що дійсно і влада, і депутати, і всі, хто від кого це залежить, втрутяться, допоможуть нам і не дадуть розтягнути колектив, який багато років працює, і працездатні люди, і люди, які, коли ми працювали на початку війни, люди працювали без зарплати, без дня і без ночі. І ніхто, ні одна людина не сказала, що я не вийду завтра на роботу, бо ви сьогодні не платите нам зарплати. Ніхто. І коли ми віддавали хлопцям ці спальні мішки, коли ми віддавали ці бушлати, ви би бачили, як хлопці заходили в цех, як вони дякували дівчатам, які пошили їм для них це. Вони знали, що на початку не було у них нічого. Це для них було дуже дороге. Так, я хочу вам, пані Валентина, і глядачам сказати, ми всі пам'ятаємо, як руйнувалися наші цукрові заводи, багато інших заводів, коли приходили от такі крутелики, до речі, з східних областей, казали, ми вам от таке дамо. Комусь вони давали там, якомусь там... Я вибачаюся, пане Василь, візьміть завод Кірова. Так. Як приклад. Та не тільки він, так. Могильовий, як приклад. Так, як приклад, так.
і були знищені. Були знищені по тому ті всі обіцянки про великі зарплати, про великі там блага, всі йшли на нєт. Вони забирали все до останнього болта з того місця, збагачувалися гроші в банки, самі багаті, а після них пустиня. От цього ми не хочемо в Могилеві Подільського, так? Нам не треба цього, нам треба просто, щоб жили спокійно. Ми до цього часу жили спокійно, ми робили як могли. Надіятись на кого даний час нема чого. Своїми силами, разом з сином, разом з колективом ми старалися робити все, що тільки може. І надіємося, що нас почують. І надіюсь на те, що нам допоможуть, захистять нас, і ми будемо надалі працювати. Слава Україні! Героям слава!